резилентність або життєстійкість. Здатність переживати травмувальний досвід без якихось жахливих наслідків для особистості. Пережити і далі відновитися. Вітаю, друзі, мене звуть Денис Шаповалов, я психолог, ви на каналі «Батьківська кухня». Не можу з вами не поділитися дуже важливою інформацією, яка особисто мене надихає і заспокоює. Я людина позитивна і багато з того, чим я з вами поділюся у цьому відео, для мене цілком природньо, але у кожного свої особливості психіки, тому, на мій погляд, щось на кшталт загального знаменника буде у нагоді. Вивчення життєстійкості зосереджене на тому, щоб зрозуміти і описати риси особистості людей, які досягають успіху і процвітають попри складні життєві обставини. Тобто тих, хто зумів успішно адаптуватися до потенційно травматичних подій. Особливо зараз, під час війни в Україні, вважаю за необхідне розуміти, які саме чинники посилюють життєстійкість. Перше. Коли у нас є хороший досвід стосунків і надійна прив'язаність, це допомагає легше об'єднати позитивні і негативні переживання. Позитив переважає, і це робить нас більш стійкими до життєвих труднощів. Друге. Сформована ідентичність, на відміну її розмитості, теж зміцнює нашу стійкість. Третє. Важливо мати власну етичну систему, на яку можна спиратися в складні моменти. Це наші цінності, які неможливо зруйнувати навіть травмою. Четверте. Також підтримка оточення і міцні стосунки з близькими допомагають залишатися стійкими. П'яте. Можливість висловлювати протест або навіть відчувати бажання помсти теж важлива, але треба бути обережними, щоб не перейти межу і не стати агресором самим. Це може створити нові цикли травми і агресії, тому важливо тримати баланс і вписувати ці емоції у план дій. Буду вдячний, якщо поділитеся у коментарях, що саме з цих 5 пунктів вам вдається вже сьогодні. Чи можна розвивати життєстійкість з дитинства? Очевидно, що це дуже корисно для будь-якої людини, і перші дослідження життєстійкості були саме серед дітей. Американський психолог Норман Гармезі першим зацікавився цією темою. Протягом 40 років він вивчав стійкість у дітей і працював з тисячами школярів. Серед них він виділив групу дітей, які виявляють неймовірну життєстійкість. Незважаючи на дуже складні життєві обставини, ці діти ставали гордістю своїх шкіл. Після дослідження Гармезі вчені почали шукати риси особистості, які допомагають досягти успіху, незважаючи на труднощі. Що саме робить людей сильними, а не вразливими? У 1989 році американська психологиня Еммі Вернер оприлюднила результати 30-річного дослідження. Протягом цього часу вона спостерігала за майже 700 дітьми з Гаваїв. Дві третини були звичайні контрольною групою, а третина – діти з бідних сімей, де також були такі важкі фактори, як алкоголізм, насильство, психічні хвороби. 70% дітей із неблагополучних сімей вже в 10 років мали проблеми з навчанням і поведінкою. До повноліття їхнє життя було непростим. Правопорушення, проблеми з психічним здоров'ям, алкогольна залежність, підліткової вагітності – до 30 років багато з них залишилися бідними, не мали стабільної роботи чи сім'ї, або ж у їхніх сім'ях були серйозні проблеми. Але 30% виросли цілком успішними і стали впевненими та турботливими дорослими. Вони досягли успіху в навчанні, житті та соціальній сфері, мали міцні сім'ї і стабільні стосунки. Що ж відрізняло цих людей від інших за однаково складних умов? У них був так званий внутрішній локус контролю, на відміну від інших, у яких переважав зовнішній. Якщо спростити, інші люди сприймали себе жертвами обставин, або навпаки, щасливцями, яким пощастило, тобто вірили, що їхні успіхи і невдачі залежать від зовнішніх факторів. Життєстійкі діти вірили, що вони самі керують своєю долею.
і що те, що відбувається в їхньому житті, їхня особиста відповідальність. Дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайк, якщо було цікаво або корисно. До зустрічі у наступних відео.